Україна пішла під воду. Ще трохи, і ці автомобілі попливуть по течії. І знаєте, мені б хотілося, щоб одразу до мерії своїх міст. Тож питання, чому майже будь-яка злива перетворює великі міста України на водосховища? І куди діваються кошти на так звані ливнівки, які б мали зупинити цей апокаліпсис? Давайте розбиратись. Не в брід, а вплав. Не пройдете, не одужаєте. Ну там по коліна точно, мабуть, буде. У рідній маршрутці, наче до Венеції, потрапив. Паралізовані міста, вулиці за лічені хвилини стають річками. Хтось питав, де можна рибу половити. Знаю рибні місця, вулиця Магістральна. Фонтани із водостоків та навіть унітазів мешканців. Тисячі затоплених машин. Ось, будь ласка, дивіться, все у воді. Навіть не знаю, вона підлягає ремонту зараз чи ні. Десь до години дві вичерпував. Перепрошую, з салону десь отак було. Чому українські міста затоплює щовесни і що осені? Житлова забудова у нас перевиконана на 140%. Дренажна система, ці лівньовки просто не витримують цього навантаження. Їх треба модернізовувати. Чи варто шукати винних? Я вважаю, що це відбувся державний злочин, коли скасували цей внесок. Як і від кого домогтися компенсації за втоплене майно? На минулих вихідних дощі повністю залили Дніпро. Усього лиш за годину брудні ріки у центрі паралізували рух. Автівки тонуть і просто пливуть. Машина просто, вона поплила. Вона стояла на парковці і через те, що води було багато. Машину затопило повністю. Десь ось так. Сидіння мокрі. В підстаканниках стояла вода. Я чесно не розумію, чому така ситуація. Ані пішки, ані транспортом. Люди заблоковані, тиснуться на підвіконнях. Прибій майже. Ледь не потрапили в ДТП. Тиском води піднімало каналізаційні люки. А це вже Одеса кілька місяців тому. Приїхав до Одеси, все пробило, затопило, машини плавають. Жах. Щоб покипкувати із ситуації, чоловік дістав вудку і намагається рибалити просто на тротуарі. А ось і Львів. Чоловік на надувному човні пливе однією з центральних вулиць міста – вулицею Сахарова. Допомагає вибратися із водяної пастки заручникам, які чекали на зупинці громадський транспорт. Рятувальники на руках виносять людей із затопленої маршрутки в районі вокзалу. Вода чоловікам по пасок. Місцеві мешканці заблоковані і у приміщеннях. Значить, на Батькова зараз 13-14, приміщення перукарні «Старий дворик». Закрило водою двері, в приміщенні двоє людей. Чималі збитки терплять власники автівок. Та й саме місто. З доріг позривало бруківку, вода повиривала цілі провалля на тротуарах. Розташований на схилах, Київ від злив потерпає чи не найбільше. Затоплені вулиці, площі і підземні переходи паралізують столицю кілька разів на рік. Із року в рік, із місяця в місяць, навіть від маленького дощу дійсно затоплюється все місто Київ. Киянка Олена їхала вулицею Старовокзальною, аж раптом почалася злива. За 10 хвилин вулицю затопило вщент, автівка просто зупинилася, їхати далі було неможливо. Цієї великої лужі, якої неможливо було виїхати, в мене двигло перестало працювати. Відповідно, протягом 10 хвилин машина почала набиратись водою. Вода повністю залила капот і салон. Автівка заблокувалася. На щастя, жінка вже вибралася на вулицю і думала не стільки про авто, скільки про власну безпеку. Вона набралася до руля повністю. Коли я виходила, то мені половину було вся в воді. І це моя не одна машина, машин там було дуже багато на стоянці. І я розумію, що всі попали на дуже-дуже великі кошти. Лише розблокування машини обійшлося в 1800 гривень. Ще 700 довелося викласти за евакуацію.
Чи підлягає ремонту, її рідна ластівка Олена не знає. Наразі машину сушить. Я не знаю, чи взагалі сяду. Кажуть, що 40% що відновиться, 60% чи ні. Але в мене просто варіанту немає. Мушу це зробити, принаймні спробувати. Скільки коштуватиме ремонт, дівчина не уявляє, так само як і те, чи зможе домогтися у влади компенсації за фактично втрачену автівку. В інтернеті написано, що дорожня київська служба каже, що це форс-мажорні обставини і, відповідно, ніяких компенсацій вона не надає. У Києві 30 тисяч каналізаційних колодязів. Втім, впоратися з потужними потоками дощів вони не можуть. Чому так? Експерти називають кілька причин. Перша – це сміття. Це, що люди викидають на сміттєві баки, папірці, пачки від цигарок, якісь кульки, ну все, що завгодно. Рано чи пізно змивається в зливову каналізацію. Щозими у боротьбі з ожеледицею комунальники розсипають на вулицях столиці від 100 до 300 тисяч тонн піску. Весною більшість цього піску так само опиняється у зливних каналах. Було два дні, три дні тому назад буквально потоп в місті Києві, як комунальні служби, замість того, щоб прочищати всі ці лівньовки, бачили, як просто вони туди листячко ще більше забивали, ви розумієте? А потім вони дивуються, чому ця лівньовка забита. У багатьох районах Києва вже повністю зруйнували природну дренажну систему, кажуть фахівці. Сквери, газони, пустирі рубують, щоб забудувати. Новобудови дають нове навантаження. Навколо асфальт, бетон, то воді просто нема куди діватися. Оскільки зливові каналізації могли робитися 10, 20 і більше тому років, то вони не розраховані на нові потоки. Можливість розширити каналізаційні стоки з'являється лише тоді, коли дорогу капітально ремонтують. Але проблема в тому, що перевірити, а як там наремонтували під землею, неможливо. Навіть коли вони перекладають дорогу і піаряться, що ми змінили там лівньовки, ми змінили дренажну систему, ми бачимо, що вони на цьому просто розкрадають кошти. Раніше забудовники під час зведення житлових комплексів чи торгових центрів були змушені сплачувати пайові внески для розбудови інфраструктури міста. Сюди належать не лише школи чи садочки, дороги чи парки, але й дренажна система. За кошти забудовників її можна було збільшувати. 2 роки тому цей внесок скасували, і тепер забудовник будує там бізнес-центр чи житло, але не дає на копійки на те, щоб збудувати мережі. Це, я вважаю, що це відбувся державний злочин, коли скасували цей внесок. Натомість державні гроші витрачають на численні компенсації потерпілим. Адвокат Андрій Приходько показує рішення суду. Його клієнтка торік розбила авто через засніжену вулицю. Цілий рік судової тяганини, але перемога. Ми стягнули 103 тисячі 980 гривень відшкодування загальне за пошкодження транспортного засобу. Домогтися компенсації у місцевої влади можна і за втоплену машину, переконує адвокат. Перше, що потрібно зробити, викликати патрульну поліцію. Для чого це робиться? Для того, щоб зафіксувати сам факт того, що у вас відбулася пригода. Вимагати у патрульної поліції потрібно протоколу саме щодо конкретної відповідальної структури за конкретну ділянку дороги. Це для того, щоб ви потім знали, у кого вимагати відшкодування. Якщо дорога знаходиться за межами населеного пункту, то це «Укравтодор», дорога загального значення. Якщо дорога знаходиться в місті, то це дорога локального значення і в неї є власником органи місцевого самоврядування. Якщо говоримо про місто Київ, то це конкретно Київська міська рада. Відтак офіційно фіксуєте суму збитків. Це можуть бути просто чеки із СТО після ремонту. Після цього звертаєтеся в суд. В порядку статті 9 Закону України про дорожній рух кожна особа має право на відшкодування матеріальної шкоди, яку вона зазнала внаслідок неналежного дорожньої інфраструктури. Проблема може виникнути у тому разі, якщо дощова каналізація не має власника. Із 30 тисяч каналізаційних колодязів деякі на балансі «Київавтодору», за якісь відповідає КП «Плесо», решта розташовані на територіях державних чи комерційних підприємств. Або ж взагалі нічиї. Коли, наприклад, позаду мене вулиця Татарська повністю затоплюється завжди. А Татарка – це така одна велика гора, знаєте, і дві вулиці. І якщо затоплюється ця вулиця, паралізовується повністю під'їзд тисячі людей до цих будинків. Саме у цій частині міста зливна система нічия, за словами депутата. Ремонтувати її нікому і відповідальність за збитки киян нести нікому.
І виявляється, у нас тисячі, без перебільшення, тисячі різноманітних лівньовок знаходяться без хозні. І замість того, щоб міська влада вирішувала цю проблему, вони просто її відфутболюють. Вони перекладають відповідальність на когось інших. Єдиного рецепту у боротьбі з дощовими потопами не існує. Для кожного міста потрібно шукати свій спосіб, кажуть експерти. Відповідальний у нас один. Це київська міська влада в особі Київавтодора. Але завдання ускладнює те, що необхідну документацію втрачено. Про ливневу каналізацію повної інформації не мають навіть комунальники. Та й фахівців, які б могли працювати над вирішенням проблеми, бракує. Тож спрогнозувати, де саме затопить, а чи прорве трубопровід наступного разу, не може ніхто. Тож чекаємо.